Різка риторика в бік Угорщини з боку європейських партнерів та чому нині в Україні немає змоги бити західною зброєю по території Росії. Про перспективи отримання цього дозволу нині про це поговоримо з нашими експертами. Вже найближчої інформаційної години мене звати Альбіна Підгірняк. Більше актуального розповім за мить. Тож розпочинаємо з інформації від Інституту вивчення війни. Аналітики зробили певні свої прогнози і зазначили, що російські сили, ймовірно, більше не утримують позиції на південному березі річки у Вовчанську, в річки Вовча саме. Аналітики відзначили, що, власне, плацдарм на південному березі Вовчої вперше з'явився взагалі в російських пропагандистських ефірах саме 10 липня, і більше після цього його не згадували. Що хочеться сказати тут? Що бої тривали протягом доби в районах Глибокого, Вовчанська, Тихого та Стариці. І от що говорять росіяни, що нібито українські сили оборони контратакували саме у Вовчанську та в Глибокому. На Куп'янському напрямку також тривали жорстокі бої, проте якихось підтверджених змін лінії фронту поки що зафіксовано не було. Давайте послухаємо, що говорять з цього приводу аналітики Інституту вивчення війни. Декілька російських джерел заявили, що російські сили більше не утримують позиції на південному березі річки Вовча, а українські позиції в центральній частині Волчанська припускають, що російські позиції на північному правому березі річки Вовча ймовірно недостатньо захищені, щоб підтримувати міцні позиції через річку. Російський військовий блогер заявив, що російські сили контролюють лише західну частину агрегатного заводу в центральній частині Вовчанська. Ну, і, на жаль, вже є інформація від наших партнерів з Великої Британії. Вони поставили крапку у питанні використання Storm Shadow. Я нагадаю, що питання постало гостро після того, як президент України Володимир Зеленський зустрівся із новим прем'єр-міністром Великобританії Кіром Старманом в рамках саміту НАТО. І тоді Кір Старман відзначив, принаймні так сказав президент України Володимир Зеленський, що нібито Україна може використовувати Storm Shadow для ударів по території Росії і, власне, бити вглиб території Росії. Володимир Зеленський тоді сказав, написав в своїй соцмережі: «Сьогодні вранці я дізнався про дозвіл використовувати ракети Storm Shadow проти військових цілей на території Росії. Сьогодні ми мали можливість обговорити практичну реалізацію цього рішення». І також Старман наголосив, що використання цих ракет, воно має відповідати міжнародному праву, гуманітарному праву, і Україна має можливість і має всі права використовувати ці, власне, ракети для ударів по території Росії саме через те, що наша країна, нашій країні необхідно оборонятися. Те, що сказав Володимир Зеленський, неодноразово на цьому наголошував, що для того, аби Україні оборонятися, для того, аби Україна мала змогу захистити свої території, самих засобів протиповітряної оборони їх недостатньо. Україні необхідно мати змогу бити вглиб території Росії і бити по тих воєнних об'єктах, які знаходяться на території країни-агресорки, звідки вилітають винищувачі, звідки ці винищувачі, власне, звідки їх загружають керованими авіаційними бомбами, фугасними авіаційними бомбами. І, зрештою, на жаль, вони мають змогу підлітати на ту відстань, з якої можуть скидати ці бомби на наше мирне населення, на наші прикордонні області. І Володимир Зеленський наголошує на тому, що у нас немає достатньої кількості, та й, в принципі, немає такої змоги відбиватися від цих керованих авіаційних бомб, не тому, що у нас, скажімо, немає достатньо ресурсів саме систем протиповітряної оборони, а тому, що просто Росія штампує ці керовані авіаційні бомби, фугасні авіаційні бомби в таких кількостях, що жодних ракет для Петріоти чи будь-чого іншого просто не вистачить. Як варіант, це просто не допускати ці російські літаки до межі підльоту і до межі, власне, пуску цих ракет. Ну, і, звісно, що
F-16 в цьому випадку були б дуже поміжними для України і в комплексі із Петріотами. Це те, про що говорять багато військових експертів. Але дозвіл знищувати воєнні об'єкти на території Росії – це те, що для нас може стати, направду, серйозним зараз рішенням цієї проблеми. І знищувати російські військові об'єкти в місцях їх дислокації, зокрема в місцях дислокації цих сушок, якими росіяни підлітають до нашої території. Поки що такого дозволу немає, зокрема неодноразово про це говорили і в Сполучених Штатах, і в Сполучених Штатах заявляли про те, що ми даємо вам змогу бити на ці 100 кілометрів, які українська дипломатія вибила для себе, проте не даємо вам можливості бити далі вглиб території Росії, тому що це може призвести до додаткової ескалації. Якщо говорити про те, що країни НАТО неодноразово заявляли, якщо раптом Росія піде хоча б на одну із країн НАТО, вони залучать всі можливі наявні засоби у них, і звісно, що не буде ніяких меж і рамок для того, аби бити по військовим об'єктам вглиб території Росії. Проте зараз поки що Україні ця опція від наших партнерів недоступна. От з приводу Storm Shadow, про який ми почали говорити, давайте послухаємо, що сказав парламентський заступник держсекретаря з питань оборони Люк Поллард Великобританії. Не було змін у позиції Великобританії щодо Storm Shadow. Я впевнений, що шановний член зрозуміє, що я не буду вдаватися в подробиці. Ми продовжуємо надавати військову допомогу для підтримки чіткого права України на самооборону від незаконних нападів Росії, відповідно до міжнародного гуманітарного права. Ми чітко розуміємо, що обладнання, надане Великою Британією, призначене для захисту України. Ну і просто зараз я хочу долучити до нашого ефіру Ігора Романенка, військового експерта, генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду «Закриймо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас. Знову говоримо про дозвіл бити по території Росії, вглиб території Росії. Британія сьогодні вкотре наголосила на тому, що цього дозволу вона Україні не дає, і що єдине, що може Україна тією зброєю, яку надала Росія, це оборонятися. Мова йде про Storm Shadow. Storm Shadow в рамках тих дозволів, які є на цей момент. На що здатні ці ракети? На те, щоб наносити удари на відстані там 300 кілометрів, можуть, плюс-мінус, скажімо. По ним застосовували, ми пам'ятаємо і знаємо, по військовим об'єктам на території тимчасово окупованого Криму. І досить успішно. Після цього вже неодноразово застосовували атакамси, скажімо, до того і скальпи, і Storm Shadow. Безумовно, така позиція відносно того, що по об'єктам військовим Російської Федерації дозволу немає, знижує наш потенціал. В зв'язку з цим ми знаємо заяву зовсім недавно президента відносно того, що ракетна програма у нас працює з 22-го року, тобто оновлення. Взагалі ми просувались по ній ще там, наприклад, по програмі «Сапсан» з 14-го року, але відповідно, агенти Кремля гальмували всі процеси, зупиняли фінансування і таке інше. Хоча сам проєкт і сама ця система, вона така перспективна. І коли ті ж араби, як покупці, вибирали між «Іскандером» російським, китайським варіантом і нашим, вони остановились саме на нашому, тому що там була відповідна перспектива. Але потім відбувалося те, що відбувалося, ми досі бачимо. На жаль, тобто вона просувається далі на завершенні, якби, але застосування в такому вигляді досі, на жаль, немає. От ми говоримо про те, що для того, аби захистити небо України, для того, аби мати змогу все ж таки захистити наших мирних людей, в тому числі, нам потрібен комплекс, в який буде входити і винищувачі F-16, які мають прибути в Україну вже зовсім скоро. Проте видання Deutsche Welle пише про те, що хід війни вони не переломлять. Посилається на видання The Washington Post. От як ви
оцінюєте такі дані від закордонних ЗМІ? Ну, вони ще говорять про те, що якщо б, наприклад, рік тому їх застосовували, там тоді було б більш ефективно. Взагалі це розмова, як кажуть у нас, про білого бичка. Можна вести весь час, і вже 2 роки ведеться по F-16, а може ще вести 1 рік, і все буде про що. Тобто не вивчили наші пілоти досконало мови, у них акцент залишається англійською, ну і таке інше. Тому треба заводити, давати американцям дозвіл на те, щоб зайшли і винищити 4+ покоління. Ну, новий підхід пов'язаний, щоб якби не відбулося ескалації посалювано, да, така допомога, то тепер треба розмову вести все ж уже ж далі нікуди, мабуть, з тим, щоб не заводити європейські літаки. Тепер треба поговорити по кількості. Хоча і треба говорити, що спочатку не більше 6, а до кінця року не більше 20-24. А чому так заводять, щоб навколо цього велась розмова, а не з приводу того, що 4 країни пообіцяли і фактично підготували 80, а все решта це навколо того, щоб не постачати зразу багато, щоб не образити Російську Федерацію в цьому, а ті там не розвели ескалацію чи не застосували ядерну зброю. Ми теж за це, щоб ми самі воюємо, нам потрібен інструмент, який роками не дають, а можливості є потужні для американців. І надія була після того, як вони зробили паузу на півроку, що це відбудеться, і швидко, причому допомога на рівні такому, як було до цієї паузи, більше, оскільки ж президент вибачався американський за цю паузу, але цього на поточний час ми не бачимо. Бачимо продовження гальмування, бачимо, що з F-16-ми тепер буде розмова по кількості, а це без їх там будь-кого фахівців. Зрозуміло, що невеличка кількість питання принципово не вирішить, але так чи інакше це треба починати, тому що треба реалізовувати підходи, пов'язані з обслуговуванням, з забезпеченням всіх цих процесів. Зразу стане багато що ясно. Яке озброєння авіаційне вони будуть надавати? Чому вони гальмують? Вони пояснюють, що програму F-16 по масштабам не можуть завести. Ну, хай тоді знімуть заборону на гріпени. Вони більш пристосовані до умов, які у нас тут є. Так чи інакше, це треба працювати, і воєнно-політичне наше керівництво якби за це бореться. Але треба, крім того, висловлювати правдиву оцінку, об'єктивну оцінку того, що відбувається, які наслідки має таке постачання різного типу озброєння. На жаль, ми на поточний час маємо ситуацію, коли росіяни переважають нас по всім основним типам озброєння, по особовому складу, оскільки по озброєння його немає достатньо, немає сучасного, то і нашим ситуацію на фронті ми маємо таку, на жаль, яка є, важку. Знову ж таки, повертаючися до видання Deutsche Welle, повідомляють про те, що Росія зараз тестує зенітно-ракетний комплекс С-400 для того, аби зрозуміти, чи підходить цей комплекс для знищення винищувачів українських. Мова йде саме про F-16, наскільки я розумію. От, на вашу думку, з приводу цієї інформації, наскільки дійсно реально, що цим зенітно-ракетним комплексом окупанти зможуть поцілити F-16, це, я так розумію, в разі лише, якщо літак знаходитиметься десь в небі близько кордону? Ну, по-любому ситуації, там, де достане комплекс С-400, вони на середніх великих висотах дальності сотні кілометрів, на всяк випадок. Ну, по якби рекламним представленню цього комплексу, ну, тут треба мати на увазі, що одна справа їх реклама і пропаганда, інша справа, як це буде реально себе показувати в ході ведення бойових дій. І тут приклад є, значить, і цих комплексів С-300 ще радянського, С-400 – це модернізація цього радянсько-російського варіанту. І у нас взагалі найбільш новітній комплекс С-500, який розроблявся як протиракетний.
найбільш сучасне. Але жоден з цих комплексів, в тому числі останній, С-500, не справився з виконанням завдань щодо знищення старих американських варіантів ракет «Атакамс». Тобто ми знаємо приклади цього по тому, як вони намагались прикривати не тільки із останньої операції в САКах, а попередньо на півночі півострова, тимчасово окупованого. І так чи інакше, ні там, ні з півночі, ні на півдні, південно-західної частини цієї задачі цей комплекс, ці комплекси взагалі системи протиповітряної оборони не справилися. Відносно того, що як вони будуть ефективні, зрозуміло, що якщо затягнули постачання F-16, і якщо б зробили це на кінець, як планувалось попередньо минулого року, то його застосування і ні чайною ложкою, там по 6 машин чи десь таке, то, що є можливості, всі 80 такі є, хай буде поступово частками, але всі 80, і це вже тоді був би саме ефект. Але якщо планується одне, а потім перероблюється, перетворюється з керуванням гальмування і змін на поменшення потенціалу, то і наслідки, на жаль, будуть такі. Потім пояснення, що так, через рік застосування якої-небудь зброї, як це роблять американці, погоджуються з тим, що можна було б і раніше, і теж було ефективно, і росіяни не застосували ні ядерну зброю, ні ескалацію. А ескалація, до речі, вони пішли, відкрили Північний фронт. І яка реакція? Ну, от реакція американців, зняли дозвіл на 100 кілометрів. Це зупинило, але їх розвиток подальших дій з півночі, харківський напрям. Але ж росіяни собі дозволили цю ескалацію. І яка реакція? Ну, от по мінімуму зняти дозвіли, і тепер там втрати відповідні були, і наші серйозні ресурси на це витрачаються. На жаль, ні допомога, скажімо, після паузи цієї, не ленд-ліз, який помпезно відкривали там і підписували, і потім, коли наші зверталися, керівництво говорили, так давайте по ленд-лізу, ми готові там розраховуватися в рамках цього. Друга світова показала, що і як. Але цього не відбувалося, тому що відповідь з їх боку, навіщо вам це робити, вам є безкоштовно. А що нам є? Ті краплі, які не вирішують питання, і завдяки такому підходу, значить, ну, ми маємо ситуацію, яка дуже важко є на фронті, і загинуть наші люди, ми повинні боротися, наприклад, з керованими авіаційними бомбами, і ми б знали, ми знаємо зараз, яка нам, яке озброєння потрібне, могли б його закупати згідно цих. Тобто питання не в коштах, як намагались показати, 61 мільярд. Тому що під цей час паузи допомога Ізраїлю йшла повна, і F-35 набагато дорожче, ніж F-16, поставлялися, і бомби відповідно до них поставлялися. Питання в політичній волі. Тому треба змінювати цю ситуацію, якщо ми спільно з американцями, з іншими союзниками йдемо до перемоги. Президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив на тому, що нам потрібна дуже конкретна кількість F-16, 128 літаків. Він говорить про те, що навіть якщо їх буде 50, це нічого не змінить, тому що у росіян 300 винищувачів зараз є на озброєнні. Але при цьому ми розуміємо також, що F-16, вони значно модернізують український авіапарк. В росіян ситуація не така. Тобто ці сушки, вони не зрівняються жодним чином із F-16. На вашу думку, все ж таки, чи можна припустити, яка кількість може урівноважити, яка кількість F-16 може урівноважити саме ось ті 300 сушок і інших винищувачів, які є на озброєнні у Росії? Аби ми зрівнялись в небі. У нас остання революція була справедливості, за правду, так? Так от ми говоримо, що спроможності характеристики F-16 – тих модифікацій, які нам скоріше всього зайдуть, вони слабкіше, ніж Су-34, 35, 30. Ракети у них більше мають дальності і так далі. І застосовувати F-16, а ще краще бриби не треба, таким чином, щоб бути більш ефективним, за рахунок застосування літаків від шведів хоча б двох,
Американці могли би аналогічно дати свій хакай, цінна зброя нападу. А вони і півслова з цього приводу не говорять. Це шведи заявили, коли вони значить, заборонили розвивати програму американців Гріпена про цілі такі. Так от, при наявності роботи цих двох літаків, дальнього авіаційного виявлення і управління, а що додати, є два такі ж шведські у поляків спільно, а на, бачите, на Вашингтонському саміті не дали дозвілу, значить, спільно нам, спільно з поляками і з там з румунами, з країнами Балтії, організувати дії на нашій території, наприклад, щодо знищення засобів повітряного нападу, які будуть летіти на Польщу, Румунію, на будь-які країни. І на це навіть не пішли. Більше того, ми ж бачимо, що коли засоби повітряного нападу заходили на територію і Польщі, і Румунії, то не дозволяли американці діяти по законодавству цих країн, які говорять про те, що коли засоби заходять, і вони бойові і націлені на це, то їх треба знищувати. Жодної реакції від цих країн. Піднімались, наприклад, в Польщі F-16 американські і польські, але вогонь не відкривалось, тому що намагались пояснювати, що цей засіб розвернеться і полетить назад. Якийсь летів, а якийсь не летів, і жоден польський генерал не може предсказати, і американський теж, відносно того, як себе поведе цей засіб. Тому його треба збивати. В Польщі взагалі два громадяни загинули. Але підходи, на жаль, на поточний час саме от такі. І це суттєво треба змінювати. І для того, щоб вже з таким запізненням зайшли F-16, і вони були ще ефективні, незважаючи на перемоги в характеристиках російських літаків, такі як Су-35, там, 30-й, 34-й по характеристикам, по ракетам, які ці американські там на 140-160, мабуть. Ну, якщо здані реакційні, максимум до 180. А росіян, вони так заявляють, можливо, рекламно, але все ж до 300 дальня ракета. Є різниця? Є. Так, щоб це забезпечити, треба формувати ціле поле управління і розвідки над Україною. Хоча б це треба починати робити. Тобто треба знімати чергові дозвіли і формувати систему таку боротьби за українське повітря. А це означає перспективу спільного повітря над всією Європою. З огляду на останні заяви наших партнерів, на те, що ви вже зазначили, що неодноразово Польща піднімала своє F-16, і навіть вже була домовленість в рамках цієї двосторонньої угоди, яку підписали Володимир Зеленський і Дональд Туск, про те, що Польща зможе збивати ракети і дрони, які летять в її сторону, поки що НАТО не готове до таких, як на їхню думку, кардинальних кроків. Наскільки Європа, яка зараз посилює свою оборону, готова захищати в тому числі і Україну, і український повітряний простір. Якщо говорити про, знову ж таки, ті заяви, які зараз лунають від наших партнерів. Ну, заяви заявами, а ми ж щойно з вами обговорили питання, пов'язане з тим, що мало того, що як НАТО, так сказати, вони не дають дозвілу на вирішення цих питань щодо знищення засобів повітряного нападу на територію країн натовських, так ці держави повинні виконувати своє законодавство. Навіть це американці не дають, а все теж, тому що реалізується питання, значить, повільної управляємої ескалації, який проводить помічник з безпечності, скоріше всього, пан Салліван, тому що ми бачимо по заявам професіоналів американських, військових американських, там вони розуміють, що до чого, яким чином треба організовувати. Але є політична влада, яка проводить такі коригування, і ми досі не бачимо, значить, ми бачимо, який урон ущерб нанесла ця пауза американська, і, на жаль, ситуація на покращення не відбувається необхідним чином, тими темпами в такому масштабі, яка б дозволила принципово змінити ситуацію нам на фронті, тобто її хоча б застабілізувати, тобто зупинити просування у ворога, і ми бачимо досить важку ситуацію на фронті. Ну, ви говорите про пана Саллівана. Я дуже багато зараз теж чую про ось цю історію саме стримування з боку Сполучених Штатів Америки. Зі зміною адміністрації, з прізвищем нового президента, наскільки реально, що зміниться також і
політика, яку зараз ведуть Сполучені Штати щодо України, і наскільки реально, що навіть якщо це будуть демократи, то історія, яку зараз тримає Саліван, що вона таки зміниться, і Україні нададуть більше зброї, достатньо для того, аби перемогти Росію, дійти хоча б до кордонів 91-го року, те, на чому наголошує наше військово-політичне керівництво. Політтехнологи західні говорять про те, що в командах як Трампа, так і віце-прем'єра, віце-президента американського Камала, роблять оцінки, пов'язані з тим, щоб додавати рейтингу за рахунок того, що хоча б на словах, а це вони робити вміють, діяти більш рішучі, висловлюватися відносно допомоги Україні. Різні варіанти. І ми бачимо, що навколо дії і програми боротьби за президентське крісло в команді Трампа, наприклад, це ж і Джонсона програма миру, це і Помпео програма миру. Трамп робить таким чином, щоб в будь-який момент може відмовитися, що це не зовсім його, а це після бесіди з ним, і так далі. Це свої уловки, як кажуть. Але так чи інакше, це говорить про те, що і той же Ленд-Ліз Помпео говорив, який абсолютно не працював, і ми бачимо важку ситуацію. Тобто варіанти є. І Камала Харріс, вона теж безумовно на підходах. Байден там, щоб вони і як не говорили, аналітики західні про це деякі говорять, досить серйозні аналітики, про те, що Байден пішов не тільки по стану здоров'я, а по тому, що намітилась тенденція, де він почав програвати цій президентській гонці команді Трампа. І тому було прийнято від демократичної партії, а потім його пояснення, що він там за молоду поросль і за передачу, це зрозуміло, що і як це робиться в цих гонках, і що там як висловлюється. А по суті, серйозні аналітики говорять про те, що отак і Камали Харріс залишатися на байденовських позиціях, це значить програвати команди Трампу. Треба більш рішуче. А це в тому числі, хоча б на словах, і приймати участь, зняти цих заборон по ракетній зброї, по організації, кошти є, можливості є, але американці це не роблять. І тут можна впливати і говорити, що вона так відстоює. І можливо використовувати спілку. Байден вже говорив, яка вона гарний фахівець, рішучий, енергійний, все таке інше. Так все це треба проявляти. В тому числі зрозуміло, що в інтересах своїх команд і своєї перспективи на президентство, але наша справа, щоб це було в руслі, збільшення потенціалу допомоги Україні. І ще одне важливе, те, на чому наголошують наші партнери, що має бути і достатня кількість тренувальних центрів для наших, в тому числі і пілотів, для того, аби готувати українських військових більш активно і для того, аби наші воїни могли тримати захист в українському небі. Пане Ігор, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», поговорили про те, яким чином дійсно можна отримати ці дозволи бити вглиб території Росії, яким чином наші західні партнери мають себе вести, яким чином, скажімо, Польща може стати нам поміжною. Все це, що не обговорили з Ігорем Романенко, і, звичайно, як наступна адміністрація президента Сполучених Штатів може повпливати на процеси війни в Україні. Далі до нашого ефіру долучається Сергій Бричук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава, я дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Є інформація про те, що Дмитро Плетенчук заявив, що Росія вивела 3 ракетоносії в Чорне море. Знову, чи свідчить це про те, що росіяни якимось чином розуміють, що їхнім кораблям немає серйозної загрози? Чи про що це свідчить?
Ну, по-перше, це свідчить про те, що ракетна небезпека з боку кораблів Чорноморської флотилі, вона все-таки існує, тому що ракети у нас є як підводні, так і надводні. І, власне, бачимо, що ворог в цьому плані маневрує, демонструє свою присутність і намагається таким чином показати, що дійсно Чорноморська флотилія ще жива, що вона ще є і може загрожувати Україні. Я думаю, що це якраз демонстрація певної сили, тому що, ще раз кажу, ракети носії є загрозливою силою, і, власне, тут вже треба говорити про те, наскільки готові наші сили протиповітряної оборони діяти щодо калібрів. Я скажу так, що саме по калібрах у нас тут на півдні надзвичайно гарний досвід, і фактично збиття калібрів доходить, як правило, до 100%. Можливо, це і підготовка також до, скажімо так, комплексного масованого удару. Все може бути. Ворог дійсно готується до цього, він готується кожного дня. Тут головне для цивільних розуміти, що треба йти. Це елементарні речі, але треба їх нагадувати. Йти до укриття, відповідно, ну, а, власне, силам оборони виконувати ті завдання, які поставлені. Але бачимо, на сьогодні все-таки ворог, він намагається діяти підводною частиною Чорноморської флотилії, тому що розуміє, що надводні кораблі, вони можуть бути уражені. Тому ракетоносії надводні, вони знаходяться у порту Новоросійськ. Там питання логістики, спорядження, наприклад, підводних човнів калібрами, воно на сьогодні вирішено. Вирішується питання також спорядження надводних кораблів. І, власне, якщо це питання буде теж вирішено, я думаю, що потенційна загроза зростає. Але це, скажімо так, не дивлячись на небезпеку, це такий сталий момент. В будь-якому разі Україна успішно веде дії в Чорному морі. Ми є свідками цієї битви і сподіваюся, що так буде і надалі. Ми будемо продовжувати свій шлях до визволення нашого тимчасово окупованого півострова. Ну, от, власне, Росія вчора намагалася на так званому цьому своєму параді продемонструвати власну силу і міць, але, зрештою, показали лише два кораблі російського Чорноморського флоту. І, власне, як ви оцінюєте ось цю міць і, зокрема, той парад, який був, так звану міць, я маю на увазі, те, що там запросили Китай на цей парад, от що продемонструвала Росія? Росія продемонструвала, що китайський військово-морський флот, індійський військово-морський флот є передовим у своїй галузі. Бачимо, що саме тому вони їх запросили продемонструвати. В тому числі, такий, знаєте, геополітичний момент, начебто це є союзники Російської Федерації на сьогодні у тих геополітичних процесах, які відбуваються сьогодні у світі. Ну, а, власне, що стосується, наприклад, того ж «Меркурія», це один з кораблів, який номінально входить до складу Чорноморської флотилії Російської Федерації. Нагадаю, що з нинішнього року він несе свою службу у порту Тартус, це Сирія, і там виконує свої терористичні завдання. Власне, якщо ми говоримо про адмірала Григоровича, то, ну, яким чином він може зараз потрапити в Чорне море і там виконувати відповідні свої завдання. Знаєте, в мене складається таке враження, що вітаючи китайських моряків, індійських моряків і маючи от два таких номінально чорноморських кораблі, але все-таки по факту вже ні, Путін, того сам не підозрюючи, продемонстрував. Він прощається з Чорноморським флотом. Він розуміє, може десь на підсвідомості, що, як кажуть, в Одесі діла не буде. І тому на сьогодні ми ще раз можемо говорити про те, що цей парад, він був парадом, ну, швидше таке визнання того, що військово-морський флот Російської Федерації далеко не є тією грозною силою, грізною силою, якою він був, ну, до початку повномасштабного вторгнення в нашу державу. Взялися українські оборонці також і за російські винищувачі. От 28 липня з'явилися кадри з аеродрому Осаки, де було видно темні плями на місцях, де стояли російські літаки Су-30. Як ви оцінюєте цю атаку? Чи можна сказати, що от тактика, яку застосовували наші оборонці, ударів по знищення протиповітряної оборони росіян, що вона нині діє і ми, відповідно, можемо наносити і ось такі, напевно, що успішні удари, також прокоментуйте. От, ну, так. В будь-якому разі удари є успішними, тому що, ну, для мене особливо важливо, наприклад, те, що ми знищуємо або наносимо ушкодження, це дві великі різниці, російським авіаційним кораблям. А справа в тому, що Україна уражає саме інфраструктуру військових аеродромів. Тобто, якщо буде знищена ця інфраструктура, якщо будуть знищені військові аеродроми, зрозуміло, що авіаційні ці кораблі, літаки, вони відходять від кордонів України, Росія змушена буде їх
перекидувати десь на територію, власне, вже Російської Федерації, тобто збільшується час підльоту. Тобто сили протиповітряної оборони будуть мати більше часу, щоб реагувати на ті чи інші, скажімо так, дії, бойові дії саме російських літаків. Ну і, власне, якщо наша авіаційна компонента теж з'явиться в небі, я не знаю, який буде функціонал, власне, у тих F-16, про які дуже багато говорять, я не хотів би повторюватися, але дійсно від того, який в них буде функціонал, завдання залежить і те, наскільки ми можемо тут і на півдні нашої держави, зокрема, видихнути трошечки спокійніше, легше, ну і, власне, в інших регіонах нашої держави. Тому що авіаційна компонента у ворога на сьогодні є надзвичайно сильною, і на фронті це дається в знаки, тому що ворог просувається за рахунок гарматного м'яса і особливо за рахунок військової авіації. Аеродроми будуть знищуватися. Я думаю, що ця стратегія, вона себе повністю виправдала. І ми це бачимо якраз на прикладі нашого українського Криму, який на сьогодні, перше, є зоною бойових дій, а по-друге, ми є свідками того, як Україна веде саме бойові дії за звільнення тимчасово окупованого Криму. Ну і останнє у мене до вас питання. Ви в нещодавньому своєму інтерв'ю заявляли про те, що ворог розглядає запорізький напрямок, бачить його як перспективний для себе і навіть має якісь певні поставлені дедлайни. Скажіть, будь ласка, що вам відомо на цю мить, яка ситуація на запорізькому напрямку? Ну, скажімо так, я перше цю думку висловлював ще кілька місяців тому, тому що було очевидно, що ворог не полишатиме Оріхівські, Времівські напрямки у спокої. Він буде намагатися відбити ті позиції, які були в нього втрачені у минулому році. До речі, ті позиції тоді звільняли і бійці Української добровольчої армії, зокрема штурмового батальйону «Арей». Так от, власне, ми бачимо намагання цих просування. На жаль, є, тому що я вже казав про те, що ворог використовує не лише гарматне м'ясо, використовує авіації. І на сьогодні його завдання – вирівняти тут лінію бойового зіткнення, створити відповідний плацдарм, ну і, власне, намагатися тоді рухатися далі. Чи вдасться це ворогу, звичайно, вже залежить від сил оборони, від того, які рішення будуть прийматися командуванням, наскільки нам вдасться, враховуючи, що сьогодні бої тривають на всіх напрямках по фронту, вдасться утримати цю локацію. Вона є важливою у будь-якому разі, не є стратегічною на сьогодні, не виглядає так, але це наша територія, наша земля, і, звичайно, не хочеться робити навіть тактичних відступів. Пан Сергій, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ту інформацію, яку ви повідомили. Дякую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», поговорили про ситуацію в Криму, на південному напрямку, зокрема. Ну і далі пропоную трішки поговорити про зовнішню політичну ситуацію, про останні заяви, які лунають від наших партнерів. І от висловився, різку заяву, зокрема, зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він вважає, що досягти будь-якого миру з Росією неможливо через те, що Рефія, вона хоче отримати вигоду від своєї агресії. Так само вона намагається зараз зробити все для того, аби Україна програла і віддала якомога більше своїх територій, тому нині на агресію Росії потрібно відповідати не поступками, а саме силою. Сучасна Росія запровадила значно більш авторитарний режим і має більше політв'язнів, ніж за Брежнєва. Водночас почала силою змінювати кордони. ОБСЄ була ідеєю стабілізації безпеки в Європі за участі Росії. Протягом багатьох років і десятиліть ОБСЄ подобалася Росії, тому що Росія мала в ній право вето. Проте наразі вона порушила всі передумови та принципи, статут ООН і фактично створену з її ініціативи ОБСЄ. Це приводить нас до правильного висновку, що з Росією, якою вона є сьогодні, неможливо досягти миру, оскільки вона хоче отримати вигоду від агресії. Тому відповідати на це потрібно силою, а не поступками. Ну і от є інформація також про те, що заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський, він, власне, спростував заяву Орбана про те, що Угорщина, власне, спростував слова Орбана про те, що ведеться бізнес якийсь з Росією, і закликав Будапешт вийти з Європейського Союзу. В той же час Радослав Сікорський розкритикував, перепрошую, і сам
саму Угорщину за те, що Угорщина досі користується російськими енергоресурсами. Натомість вже є також і відповідь від глави угорського МЗС Петерс Ярто. Відзначив, що Угорщина довго терпіла провокації та лицемірство з боку Польщі, проте нині келих переповнений. Державний секретар закордонних справ Польщі різко відреагував на вчорашній виступ у Беїле Тушнат. Реакція доводить правду вислову, який каже «правда в очі коле». З метою збереження польсько-угорського братерства ми довго терпіли провокації та лицемірство нинішньої польської влади, але поки що склянка повна. Поки нинішній польський уряд судить і звинувачує нас за те, що ми імпортуємо нафту з Росії, яка є абсолютно необхідною для роботи країни. Якщо ми уважно придивимося до списку покупців однієї з найбільших російських нафтових компаній, ми обов'язково знайдемо поляків там теж. Проблем з цим не було б, тому що енергопостачання в кінцевому підсумку має фізичні основи. Але якщо так вийшло, то не варто лицемірити і не варто звинувачувати інших. Я нагадаю, що різкі заяви лунають вже не вперше. Зокрема, міністр закордонних справ Польщі також відзначив, наголосив на егоїзмі прем'єр-міністра Угорщини Орбана у відносинах саме з партнерами Європейського Союзу. І відзначив також, що свою країну Орбан залишає просто ізольованою та ослабленою. Я на цьому завершу. Я дуже дякую, що цю інформаційну годину ви провели із 24-м каналом. Будь ласка, залишайтеся з нами, тому що о 19:20 в цій студії з'являться вже мої колеги. Нова інформаційна година, підсумок сьогоднішнього дня, ще більше аналітики. Все це в ефірі 24-го.